Добрий день, шановні друзі, колеги, глядачі. Сьогодні у нас черговий випуск програми Deloitte Academy Talks. В ній ми говоримо про Україну, людей, майбутнє. Сьогодні у нас уже сьомий випуск програми. Кому цікаво, може подивитися попередні на каналі Deloitte Ukraine в YouTube. Також все це доступно в формі подкастів на SoundCloud, Spotify та Apple Podcast, так що підписуйтеся, впевнений, що буде цікаво, цікаві співрозмовники, розумні, досвідчені люди з цікавими думками про Україну і майбутнє. Про що ми говоримо сьогодні? Ну, мова, як завжди, про Україну, її сучасні, її перспективи, але сьогодні говоримо з точки зору власника і керівника компанії, продуктами якої користується кожний українець. Загляніть на кожну кухню, в кожну ванну кімнату, дитячу, в косметичку, і ви там побачите чудові продукти, вироблені нашою рідною українською компанією «Біосфера» з Дніпра. І сьогодні в гостях у Deloitte Academy Talks і засновник та керівник Андрій Здісенко. Андрію, добрий день, дуже раді вас вітати. Добрий день, вітаю вам. Дякую за запрошення. Дякую. Дуже приємно. Дякую, Андрій. Дуже приємно, дуже потрібно. Андрій, я почну трошки з іншого. Ви відома в країні людина, але багато людей вас знають зовсім з різних кутів зору. Вас знають як капіталіста-підприємця, вас знають як гітариста. Вас знають як майстра стендапу, дуже популярного. Вас знають як мецената і філантропа, як засновника клубу «Інспіра», що важливо. Так все ж таки, хто ви такий, Андрій Здісенко? Скажіть, будь ласка. А ще, Іван, ще я почесний консул Італії, Республіки Італія в Україні, в місті Дніпро. Тому в мене... ще й дипломат, пробачте. Ну, цього я не такий, згадав. Дипломат, да, дипломат, як сказати, виходного дня. Все одно. Іван, дякую, дякую. Це мої різні іпостасі, це все about me. Це все складова мого персоналіті. І відверто кажучи, сьогодні, коли ми готувалися до програми, ваша команда сказала, ви там натисніть на такий зелений фрейм, і він буде красним. Да? От я хочу сказати, що я стараюсь, щоб ні я, ні мене не засовували в цей фрейм, ні зелений, ні красний, бо для мене дуже важливо бути, виражати себе через бізнес і в різних напрямках. В мене «Біосфера», «Харізма Fashion Group», був в «Апіано». Зараз ми виробляємо, ну, для себе там 9 місяців стартап, фудовий чай, ви знаєте. Музика, гітара, джаз, дизайн, закоханість в людей, познавати себе, світ. Робота консулом, яка допомагає людям, допомагає розвивати культурний напрямок, бізнесовий напрямок між Італією і Україною. Клубне розвиття клубного руху. І не тільки я власник «Інспіри», а ще «Інспіра» заснувала такий більш молодіжний, ну клуб успішних лідерів «Лід» в Дніпрі. Да, і ми, коли відмічали п'ятиріччя клубу, ми зібрали десь з 10 клубів українських, які єднають Україну і впливають на розвиток економіки, на розвиток бізнес-культури, на ми надихаємо один одного. Да? Тому це такий дуже серйозний спектр діяльності, який і в синергії, і кожен із них для мене важен, ну, де тільки часу знайти на те, щоб все робити чином, потрібним чином.
Андрій, ну я впевнений, оцінюючи ваші результати діяльності, я впевнений, що ви знаходите час, я не знаю, там додаєте трошки, робите не 24, а 28 годин в добі, але все виходить. Дивіться, ви згадали про молоде покоління і про ваш клуб молодих підприємців. Давайте трошки з вами згадаємо, як ми з вами були трохи молодшими. Ви заснували біосферу в 97-му році, наскільки я знаю. Гарний був рік для України. От що надихнуло, чи змусило, чи підштовхнуло, не знаю, яке правильне слово вибрати, що підштовхнуло, давайте скажу, вас, там випускника фізмату Дніпровського університету, кинути науку. Наука – це цікаво. Я сам випускник механіко-математичного факультету, тому ми з вами тут теж колеги. Кинути науку і зайнятися такою ризикованою і навіть небезпечною інколи справою, як бізнес. Які були головні мотивуючі фактори? І чому саме гігієна? Чому ви вирішили піти в цю індустрію? Я розкажу. По-перше, на той час, на жаль, це був такий розпад Совєтського Союзу, і наука була, і вона, на жаль, в такому, я не знаю, як, в якому стані, але я думаю, що вона була в такому занедбаному стані. І не було ніяких перспектив, да, працювати, досягати, а я людина амбіційна. І все, що я зрозумів і розумів для себе, що ну, мої здібності, вони не в рамках науки, а більш з точки зору організації людей для совместной реализации каких больших идей. Да? То есть я эту потребность відчував ще, коли был малым в дитинстві, бо мені, я дуже любил фантастику. Фантастика, я просто проглатывал книгу за книгой. Айзек Азимов, Роберт Шекли, Гаррі Гаррісон, Конан Дойль, Капітан Немо, Жюль Верн, да? І я просто мріяв, що я зберу людей, якусь команду з там хлопців за двора, і ми кудись пойдемо, там будемо відкривати якісь нові землі, які ніхто не знав. Ну, це все закінчувалось на котлованах, там Дніпро розширювався, да? І малі домики часні, вони перетворювались на БУМЗ, розширювався, да, і ми там проводили дні за днями, да, це були якісь такі подорожі. І оця потреба в щось робити з колективом, якусь подорож, де я як командир, як лідер, капітан можу там заряджати людей ідеєю, да, вона в мені дуже глибоко. Да, я зараз реалізовую те, но на бізнес мене. Я розумів, що не моє це сидіти у приборів, вимірювати, щось креативити, да, бо я біофізик по образованню, це не теоретична, сугубо практична сфера, да, діагностика вищої нервної діяльності, от, і комп'ютери вже починали появлятися, але все ж таки підприємницьке ядро, яке в мене дуже глибоко, в синергії з бажанням, з людьми щось творити разом і зробити те, що до нас ніхто не робив, відкривати світ, воно зіграло зі мною от, ну, таке. Я йшов за призванням, і плюс ну, це гроші, бо в мене була дружина після універу. Потрібно було заробляти гроші, грошей не було. Ви пам'ятаєте, це просто колапс економіки, і ці купони, потім ці карбованці, ну це просто гривня появилась. Складні часи. Да? Да, це були такі ну, складні часи, і мені ну, там потрошки допомагали батьки, от, но в мене ну, було завдання заробляти свої. І ситуація була така, що в 97-му році в мене був другий брак, да, дружина, з котрою я вже 27 років, і в нас не було грошей, щоб відгуляти нашу свадьбу, весілля.
От. І ми після офіційної церемонії поїхали на склад, взяли товар і повезли. У нас там були якісь там кіоски, які продавали фармпрепарати. Да? Оце була у нас таке весілля. Грошей не було. Тому призвання, розуміння, що я можу і які в мене сильні сторони, і потрібно просто виживати, потрібні гроші. Тому я почав рухатись як інтерпренер, і я дуже щасливий, що я рухаюсь в цьому напрямку. А чому біосфера? Тому що в нас були маленькі кіоски з продажу фармпрепаратів. І потім указом прем'єр-міністра на той час був, дай Бог пам'яті, ковід, все як-то як такий блекаут іноді. Пусть Войтенко може, ні? Пусть, ні, які в Америці А, Лазаренко. Лазаренко. Так, він закрив Ойла. всі кіоски, він добру справу зробив, тому що продавати фармпрепарати потрібно через певні процедури і потрібно хранити препарати. Да? І встав вопрос, а що робити? І на той час я побачив нішу, можливість з дитячої і женської гігієни. І тільки-тільки цей ринок він формувався. Но мені три людини сказали за тиждень на цьому ринку, і я був так: вау, це щось значить, це якийсь сигнал. І я почав цей напрямок розвивати. Ми стали дистриб'ютором в Дніпрі двох компаній-імпортерів із Харкова і Одеси. І потім в партнерстві з Ольвою, які пригласили мене молодшим партнером, це все вийшло на другий рівень, прямий імпорт, дистриб'юція по всій території України. І це все трансформувалось перше в Україні виробництво женської гігієни. На жаль, вже на старті виробництва я довів цей проект і вийшов з корпорації знов в independent business, а цей проект був реалізований і дуже успішно продан разом з бізнесом Ольвія Бета Procter & Gamble. Тому проект був успішний і успішний не тільки на старті, але й з точки зору капіталізації компанії Вибета, яку ми екс-партнери разом з турецькими партнерами продали Procter & Gamble. Це була, я думаю, найвисока зділка на той час на рівні там 150 мільйонів доларів. Зараз, я думаю, це як 300-400 мільйонів доларів. А я почав з маленької компанії. Вже я не мог займатися гігієною, бо не було сенсу. І я побачив напрямок товарів для дому household. І цей напрямок трансформувався в Африкенбок, потім вологі серветки, потім туалетний папір, потім картонова продукція. Так, да, ми брендували цей ринок і, по суті, ми його створили. Але це от Я недовго, на я цьому немного, ринку. я немного, Дякую, я дякую за немного таку, зробив. розповідь. Деяких речей я не знав. І якби я знав, що ваша дружина зіграла таку роль, нам би її потрібно було б запросити, щоб вона поділилася цікавими Ну, це спогадами. так, бо коли вона мене вперше ми з нею були, то почали зустрічатися. Я збанкрутів в другий-третій раз і потеряв все, що було до цього. В мене така була мрія збудувати клубний джазовий бар-ресторан. Ну, так вийшло, що були потрачені всі гроші, які я зробив у студентські роки. Да, я повністю був гол як сокол, і просто дружина підтримувала мене просто ні з нуля, з мінуса. Да, і підтримувала, і була довіра, віра, що ми разом там вистрілимо, да, там у нас буде успіх. Так і є. Тому 27 років ми разом, син, донька, сину 22, доньки 19.
Тому це Знаєте, дуже важливо. це важлива, важлива і цікава тема, навіть не про сімейне життя, не про кохання, а от про партнерство в бізнесі, що мати гарного партнера в бізнесі завжди велика, велика справа. Так, і Україна от знає приклади, коли є гарні компанії, і цей не просто гарна компанія, а історія гарного партнерства. От у нас в минулій програмі був Володимир Поперечнюк, так, от Нова Пошта. Це ж історія цікавого, цікавого партнерства. Але хотів би запитати таку річ. Ваш бізнес, ваша індустрія, вона жорстка, і там жорстка конкуренція, і вам доводилося і доводиться конкурувати з великими міжнародними компаніями, і у яких величезний досвід, величезні ресурси, величезні можливості. За рахунок чого ви не просто там з ними, даєте відсіч, а ви перемагаєте їх в багатьох сегментах. Що дозволяє вам витримувати таку конкуренцію з боку великого міжнародного бізнесу? Я відповім. Ну, по-перше, для многих international global ігроків, да, таких монстрів, Україна це не пріоритетний ринок. І це, ну, гарна новина для всіх, хто нас зараз дивиться. Тому вони не витрачають і не вкладають якісь там шалені гроші, і вони не мають таких суперамбіцій на цьому ринку. Да? Для них більш така приваблива Польща, Германія, Україна. Ну, ні, на жаль, Україна по своєму потенціалу вона досить маленька. Особливо зараз. Вибачаюсь. Тому вони менш агресивні, менш вкладають ресурсів в продвіження, в конкурентну боротьбу. Це з одного боку. З другого боку, ми ізначально планували і робили продукти якістю, які не вступають P&G, Kimberly Clark і другим крупним ігрокам. Зараз Unilever, да, виробництво чаю. Те ж саме обладнання, більша якість, яку ми можемо зробити, бо локальне виробництво. Завдяки локальному виробництву ми можемо дати більш агресивну ціну. І ми дуже швидкі і дуже агресивні. То ми вкладаємо в рекламу, в трейд-маркетинг, плюс продукт, плюс розуміння, безпосереднє розуміння нашого кастомера, потребителя, тому що споживача, тому що ми разом з ним. Да? І от це комплекс всіх дій, він і приводить до змоги конкурувати з такими компаніями, як Johnson & Johnson, да, і International компанії в Householді. Їх, ну, зараз просто нема. Нема компаній западних, які, ну, грають якусь впливову роль. Да? Це все українські компанії. От це комбінація таких факторів. Скорість дуже важлива, локальне виробництво дуже важливе, культура, дистриб'юція, гібкість, рішення завдяки тому, що я в Україні все бачу, і я власник, і є амбіція, рішення приймається дуже швидко. Креатив, який ми вкладаємо в наші бренди, любов, яку ми вкладаємо до споживачів. Made in Ukraine, і це дуже класно, що Made in Ukraine раніше був в товарах косметики, гігієни більш таким, ну, люди довіряли більш Made in Europe, Made in United States. Зараз Made in Ukraine, люди свідомо вибирають Made in Ukraine, щоб підтримати нашого виробника. І не тільки біосфера виробляє класні товари високої якості, да, я можу там перечислити багато виробництв, багато компаній, які це роблять зараз
Наприклад, Ігор Ліскіс, Інни Домровські випустили Behave, косметичну серію на основі українського меда. Це дуже класний приклад. І вертикальна інтеграція, трансформування української сировини, супертехнології, дизайна, любові. Да, і я впевнений, що буде успіх. От такий спектр причин і наших advantages. Ви знаєте, да, це важливо, дякую, що поділилися, бо я, ну от одна із цілей нашої програми, це все ж таки продемонструвати українцям, що ну не треба сидіти і чекати, можливості є, і українські місцеві компанії можуть перемагати і міжнародних гігантів, і можуть з ними ефективно конкурувати. Просто ну треба це робити, і дякую, що ділитеся, бо чим більше таких там секретів, і ну не секретів, навіть якихось цього досвіду, люди дізнаються про те, як це було зроблено, завдяки чому, я думаю, це може теж там дати, нехай невеличкий, але все ж таки поштовх українській економіці. І в зв'язку з цим ще одне питання. Іван, я би і вибачаюся. Кажіть, прошу. Дайте хвилиночку. У нас така ну, дискусія емоційна. Я просто, ну як, я, от, було класно, якщо б ми там були разом десь, да, там, може, навіть за маленьким келихом, бо де ж футбольний чемпіонат, а зараз ми, завтра будемо наступного дня болювати за Україну. Ще одне питання. Не тільки, от я думаю, наші глядачі кажуть, ну Андрій, розуміємо, от ти там крутий, там 15 лет створив бренд років тому, а зараз такі українські компанії, монстри, півні міжнародні, які локалізовані виробництва, українські мощні компанії з виробництва, наприклад, пива, алкоголя, ще. Ну як конкурувати? Ну я, наприклад, можу привести приклад зробити дніпровської компанії «Мова», яка, незважаючи на дуже потужні інвестиції, виробництво, лідерство міжнародних ігроків, які вкладають в Україну, львівське, чернігівське, да, многих других, вони створили виробництво бренда «Мова». Це національний бренд. Я бачу розвиток цього, ну, крафтового бізнесу. Ілі наше виробництво «Фанатік», теж півно виробництво, яке входить в групу «Море пива». Да, це приклад побачити нішу, ринок розуміти, і зробити бренд, який там «Love Mark», да, який без активної реклами, но на класному продукті, технології, об'єднанні виробництва і ресторана, да, зможе влюбити свій продукт, зробити його успішно. І це, ну, інвестиція, яка, я думаю, що, ну, його можна освоїти українським бізнесменам. Я маю на увазі, що це не десятки мільйонів доларів. Це експертиза, ну це можливо. Не тільки разом і against з міжнародними ігроками, але теж це можливо, якщо, ну, ринок приналежить большим рибам, то ти можеш створити нішевий, крафтовий, унікальний продукт, який буде успішним. Тому равлік Боб – це приклад феноменального продукту, який завоює світ. Тобто це все можливо. Дякую. Андрій, погоджуюсь на 100%. Ви знаєте, у мене теж, от ви згадали крафтове пиво. У мене є такий приклад, я колись свого часу 3 роки прожив в Чехії. І це були 90-ті. І Чехія – пивна країна, у них споживання пива найбільше в світі. 160 літрів на людину в рік. І тоді там були величезні бренди, знаменитий Пільзнер Уркуел, Пльзенський Проздрой, Будвар. І здавалося б, ну як в такій країні, де весь ринок уже поділений, і все, як туди можна зайти з новим пивом? І я колись от приїхав там років 10 назад знову в Чехію, і я зайшов в одне місце, в друге, прийшов по улюбленим місцям, і я бачу, що там величезна кількість крафтового пива, яке займає своє місце, люди купують, бізнеси розвиваються, можливості завжди є.
їх тільки треба вміти і хотіти використовувати. Я з вами так. На 100% бути сміливими теж потрібно. Бо якщо ти не пробуєш і зразу закриваєш для себе можливості, кажеш, та ні, ну там вже. Вчора в мене була співбесіда з новим співробітником такого топового рівня, і він каже: слухайте, ви ж монополісти. Що з вами? Там, ви ж монополіст, навіщо вам реклама, навіщо вам це? Я говорю, слухай, ти просто не розумієш. Нас по хаусхолді напрямку 10 конкурентів, і 4 просто спять і видять, як вони в нас відбирають долю ринка, і вони дуже агресивні. Да? Для них всіх зробити, ну, зробити біосферу, да, виграти на нашому полі, це просто, ну, супер мотивація для власників, для менеджменту. По гігієні теж. Тому ринок не пустой. Він кажеться, що він такий, ну, солід, да, що там, ну, нікуди вставити пальчик. Ні. Якщо ти просто забурешся, будеш сміливим, творче, з любов'ю будеш робити свою справу, ринок нас, ну, я не можу сказати, що він там дуже конкурентний, яком розвивається дуже, дуже потужно. Тому просто робити це, робити. Ну, можна, якщо ні в хаусхолді, ні в гігієні, ні в нашому ринку. Бо добре. Наша кажучи, вистачає і таких вже, ну, зубастих, молодих, амбіційних, і вже таких, які стали міжнародною компанією, наприклад, екс мелочі житті, Ергопак, зараз це фіно. Тому ми конкуруємо. Тому можна щось на друге. Андрій, скажіть чесно, ви конкурували і багато років з міжнародними гігантами. Ви самі згадали і Unilever, і Johnson & Johnson, і Procter & Gamble. Скажіть чесно, ви у них багато чому навчилися чи ні? У Unilever, так. Не тільки в там фуді, ну, в нотфуді. Для мене Unilever – це компанія, приклад, як створювати бренди, бути сміливим, інвестувати в бренди, розвивати food, non-food, це, ну, номер один. З точки зору P&G, вони ж просто принесли культуру P&G, Mars, Wrigley, Nestle, вони принесли культуру дистриб'юції, культуру, як працювати з рітейлом, культуру, як бути соціально відповідальними. Да, я постійно вчусь. І, до речі, в мене є така фішка, от у вас супер колор на футболці, це Манчестер Сіті або Манчестер Юнайтед. Ні, це до футболу не має відношення, але схоже. Так. Ну, так, вроді як має відношення, да? У мене такого ж кольору. Такого ж кольору я люблю, бо це такий лідерський колор, да, цей оранж, енергія, ну, і колір зборної Нідерландів. От, і в мене така оранжева майка лідера, да, пола. Так, в мене на фронті, да, написано «Students», спереді, ззаді «Back Coach». І це мій такий approach до життя, да, підхід. Бо до всього нового я підхожу як студент. Нові проекти, нові технології, була мода, потім ресторанний бізнес, зараз фуд-чайний бізнес. Бо, відверто кажучи, 28-го буде год, як перше я побував на виробництві обладнання для чаю. Я був, ну, просто зіро, тотально. Да, ну, я приїхав, почав вчитися цьому. Да, і до всього нового, до людей, до ідей, я студент. А бек, да, за мій послідователь, хто рухається зі мною, я коуч. Да, ну, коуч не через, ну, давайте, вперед, ну, поглядімо. Ні, я собственним прикладом, натхненням,
амбіційністю, бути в команді, провокувати, не давати розслабона, да? Я коучу. І це такий підхід, який я постійно втілюю в життя, завдяки чому і, ну, встигаю бути продуктивним і успішним на всіх моїх напрямках, які я роблю, да? Open-minded і коучинг, да? для всього майбутнього, будь відкритим і будь коучем для своїх підлеглих, для своєї команди. Це от в мене така фішка, да, і я використовую це як жизненну продуктивну технологію. Дякую. Знаєте, чому я запитав про іноземні компанії? Бо, ну, я давно маю так активно просувати ідею, що Україні треба, ну, очевидна ідея, не моя, але вона очевидна, на жаль, не реалізується, що треба більше прямих іноземних інвестицій, і не треба боятися, що сюди прийде іноземний бізнес і там задушить все українське. Приклад вашої компанії доводить, що це не так, але приклад і вашої компанії, і багатьох інших компаній доводить, що у великих іноземних міжнародних компаній є чому повчитися. І вони змінюють і культуру підприємництва в Україні на краще, і технології управління. І якщо хочемо гарне майбутнє, то от залучати прямі іноземні інвестиції – це просто абсолютна необхідність. Без цього необхідна умова. Може, недостатня, але точно необхідна. Без цього ніяк. І, Андрій, я ще згоден, одне питання. Я згоден. Зараз. Я згоден. І приклад. Я згоден. І не тільки прямі інвестиції. Нам потрібні стратегії, які будуть будувати виробництво і втілювати свою культурну середу. Бо більшість топ-менеджерів біосфери – це люди, які почали свій путь у бізнесі з роботи Марс, Ріглі, Procter & Gamble, Unilever, Kraft і многі другі компанії. Да? Вони були сформовані як молоді люди через правильну культуру, через технології продажів, через маркетинг. І це огромний культурний, правильний бізнесовий імпакт, який був зробив такий інжекшн в молоду українську економіку. І вони мають цей досвід, но вже працюють більш підприємницькій, інтерпренерській среді, но на той базі культурної, бізнесової, яка була створена цими компаніями. Тому без цього, я кажу, було б, ну, дуже тяжко, бо, ну, культура, технології в бізнесі, правильний підхід, розуміння чесності в бізнесі, які сповідують ці западні компанії. Тому я повністю підтримую, і біосфера теж формувалася як компанія, яка може бути і хоче бути правильним партнером для joint venture зі стратегів, які би прийшли і будуть приходити в Україну. У нас є два joint venture, один в Естонії. Ми виробляємо картонове полотно і картонові диски. У нас завод красень в Таліні з французької групи Limoan. І в нас joint venture в Україні, де ми виробляємо теж косметичну продукцію. Да? І ми партнери і там, і тут. Да? І ми можемо бути, бо ми спілкувалися з декількома компаніями до війни, що вони будуть заходити як стратеги з нами. Або без нас, я ще рахую, що це створює не тільки економічні умови, но і культурні умови. Це дуже важливо. Абсолютно. Дякую. Дякую, що підтримали. Ви знаєте, я просто, щоб завершити цю тему, додам декілька фактів. От якщо ми порівняємо там Польщу, Румунію, Чехію, так, то за 25 років останніх обсяги прямих іноземних інвестицій в ці країни, вони були в рази, в багато разів вище, ніж в Україну. І бачимо результат. ВВП на душу населення в Чехії майже 30 тисяч, а в Україні 5. От маємо це. Але будемо сподіватися, що це зміниться. Я думаю, що в Україні зараз, ну, до війни було 4,5. Зараз 5 з копійками, 5 з невеличким.
князь невеличким. Це людей, мало, людей дуже менше мало. стало. Людей менше стало. Ну, це точно. Їх стало менше, та, да, але ми не знаємо навіть наскільки. Ну це ж математика, Іван. Да. Якщо б у нас була ВВП, у нас було 40 мільйонів. А тож ВВП, ну 35, ну математично, ми ж академія, ви ж академія Deloitte. Я вибачаюсь, це не жарт. Ділити вмію. Добре. Ну це ви виріжете. Я розумію, що ви це виріжете. Ні, ми у нас цензури немає. У нас все чесно. Андрій, ще питання стосовно вашого. Ні. Стосовно вашого бізнесу, одне питання. Дивіться, крім основного напрямку, от про який ми говорили, і ви згадали вже сьогодні декілька разів, що у вас є і ресторанний бізнес, у вас є дизайн одягу. Зараз з'явився виробництво чаю. От така диверсифікація, і вона не зовсім пов'язана. Вас це не лякає, не зупиняє, немає якихось там пересторог щодо того, щоб іти в різні напрямки, бо це в цьому є ризик. Іван, це, ну, дякую, це повністю питання зрозуміло і логічно, і ви, ну, ресторанний бізнес був створений під молодшого партнера в своїй чині, в біосфері. І, ну, ми зрозуміли, що з цим партнером, що просто цей бізнес нас відвлікає від біосфери і в ковід, тому він був проданий. Якщо стратегічно кажучи, рахую, що, ну, це була така стратегічна помилка. Ми були успішними з точки зору якості сервісу, да? Тобто ми стали таким феноменом в мірі Вапіана, і ми були номер один і завоювали номер один і номер два ресторан серед 200 ресторанів на годовій конвенції в честь 15-ліття Вапіана. Да? Тобто це був успіх. Но з точки зору фінансів, розфокусировки менеджмента, відвлікання фінансів, ну, я рахую, що це була помилка. З точки зору чая, це як і Unilever, має Lipton і Food and Non-Food, я рахую, що це все ж таки в концепції біосфери. І ми будемо розвивати напрямок food біосфері, да? Бо біосфера створює бренди, біосфера має дуже большой опыт, experience в комунікуванні з кастомерами, да? З потребителями. Mm-hmm. Вот. Mm-hmm. І це ж один той же наш любимий потребитель, що він пользується Frickenbock, а потім він до і після п'є чай, да, тобто ми розуміємо, да, для кого ми працюємо. Тому є певні точки синергії, і цей ринок має зараз, він переформувався, бо 45% ринку приналежало російським дочкам, компаніям, да, російських лідерів. Да, і, ну, це питання, як держава буде на це все, бо це ж, ну, російські активи, да, тому частково вони пішли, частково, я знаю, що переформували бренди, от. Ну, я побачив в цьому можливість, да, створити українське виробництво, українські бренди, і свято місто пусте не буває. Да, зайти на новий для нас ринок, бо, відверто кажучи, в хаусхолді, в гігієні, в косметиці, яку ми там виробляємо, в нас вже, ну, доля ринка і конкуренція дійшли до того, що, ну, нам, ми бажаємо рости, ми бачимо напрямки, в яких рости, розвиватися буде, може, не так легко, ну, легкого нічого нема, но ринки
більш бренда завісіми. І ну, в мене є персональна амбіція, і ми створили дуже амбіціозну команду нову з унікальних людей, експертів. І я впевнений, що ми десь 30-40 мільйонів через 3-5 років зможемо робити на українському ринку. І ну, для мене це дуже така нова, енергійна, така челенджова задача, яка ну, персонально мене драйвить. Що касається фешн, це правда, ну зовсім історія, яка ніяк синергетично не впливає на біосферу. Це просто моя любов. Я розуміюсь на морській моді. Це такий місійний проект, це не ігрушка. Да, він приносить гроші. В нас чудові магазини в Україні, в Дніпрі, більш Дніпрі, в Києві. І ми вже за кордоном реалізували декілька проєктів в Варшаві. От, тому естетика, сервіса орієнтованість, це то, що потрібно мені особисто, щоб теж створювати в біосфері круті бренди, дизайни. Да? Для мене це дві складові. Індустріальна складова, бо кожного дня мільйон людей покупає наші продукти. Це не алегорія, дійсно, мільйон людей покупає продукти біосфери кожного дня, 40 мільйонів на місяць. А фешн – друга історія. Якщо якийсь клієнт буде незадоволений, він мені особисто подзвонить, скаже, там в тебе плохий сервіс, і скаже, бачиш, я в тебе щось купив. Да? І ну, це про другий, зовсім другий рівень уваги до клієнта. І це моя така внутрішня потрібність. Зрозумів. Успіхів! Успіхів вам у всіх починаннях Ну, і у всіх це напрямках ще раз, бізнесу. знаєте. Це не хобі, можемо сказати, це пристрасть і це професійне хобі. Італійці, да, вони в мене це теж відчувають. І коли там ну, я не можу зараз приїхати до них інколи до шоурумів або бути на показах, вони такі: а коли містер Андрій приїде? Коли містер Андрій, зараз вже я ще почесний консул. Да, вони такі: Андрій, приїжджай, в нас там подарки, ми це випустили. Рибак рибака відчуває там іздаліка. Цим треба жити. Я бачу, що у вас це Да, викликає я позитивні емоції. Це прекрасно. Це так, це прекрасно. Андрію. ну слухайте, ну коли ти створюєш класний продукт, да, і зараз учора Покажіть нам прийшла на краще, щоб ми країну. бачили. Покажіть. А я о. просто не знаю. Це виглядає гарно. Це що? Це у нас трошки вище. О, Це, це чай, ага, да? все. Так. Стоп, стоп, стоп. О, О, отак, я. о, чудово, да. Все, зрозуміли. Зрозуміли. До речі, вчора прийшла нова лінія, яку ми. Так, ні. Я думаю, О, що отак, там. да. Прийшла нова лінія по виробництву пакетів та сашетів по рівню, якого ще нема в Україні. Повністю автоматизована, 400 сашетів за минуту. Тому, ну, незважаючи на війну, ми робимо інвестицію в найбільш складне обладнання, такого ну, ще в нас не було, без можливості італійців його нам тут наладить і здати, прийняти. Тому ми прийняли його в Італії. Я був на прийомці, і на свій страх і ризик 1,5 мільйона євро лінія вона буде встановлюватися тут. Да, і по зуму буде запускатися, як ми запускали в ковід лінію по производству подгузників.
Цікаво, цікаво, нові технології. Це цінно, бачите, і війна, і не найкраща економічна ситуація, але все ж таки ви інвестуєте в виробництво, це важливо. Андрій, трошки у нас не так багато часу, тому пробачте, я трошки буду прискорюватись і ви Я буду згадали. викажи, давайте бліц, бліц. Я Добре, ні, можу ще не бліц, ще і не бліц. коротко, Тут і тільки є одна важлива тема. Ви згадали державу. От у нас був минулого разу в гостях ваш колега Володимир Поперечнюк, я вже згадував. Він сказав, я процитую: якщо регуляції і заборони не заважатимуть, підприємці дуже швидко створять потрібні для економіки потужності, бо немає таких проблем, які підприємці не здатні вирішити. От скажіть, ви теж, так як і пан Володимир, думаєте, що держава мусить трошки відступити і дати бізнесу трошки більше волі, більше лібералізації, і бізнес зможе підняти країну на новий рівень? Приватний бізнес. По-перше, я дуже поважаю пана Володимира Поперечнюка. Ми з ним дружимо, спілкуємося дуже, споримо. Я згоден з ним, бо є певні індустрії, в яких бізнес може зробити все швидко, технологічно, без бюрократії, без корупції. Да, це все нам по плечу, да, це ми можемо. А є індустрії, в яких, на жаль, рівня компетенції, інвестицій, технологій, ми це просто не в змозі зробити. Наприклад, якщо сказати, давайте наступного року це буде такий український айфон. Або сказати, що підприємці візьмуться і там через рік представлять український Петріот. В мене є сумніви, що ми це можемо зробити. Бо Петріот, да, це культура виробництва, ресерч, інженерів, технологій за останні 40-50 років, мільярди інвестицій, доступ до закритим технологіям, матеріалам і всьому. Так же, як і iPhone, iPad і многі другі технологічні продукти, на які компанії потратили мільярди, десятки років, і інженери мірового рівня. Тому, якщо це не інновації світового рівня, які за которыми мільярди і за которыми регуляції странові. Я думаю, що з цим бізнес впорається дуже швидко. Зрозумів, погоджуюсь, да, ви згадали такі і ті ж Петріоти, і Наприклад, айфони. там сказати, Треба наука і що треба можна освіта. наука, освіта, культура виробництва, кооперація, наприклад, Airbus, да, в нього 100 постачальників з всього країни світу, да, логістичні перепони. Це, знаєте, комплексіті деяких індустрій ми просто не розуміємо. Не розуміємо комплексіті. І це ж не гроші, це доступ до технологій, до людей і спроможність це зробити. Окей, Зрозуміло, зрозуміло. я відповів. Андрій, відповіли. Повертаюся до вашої компанії. Гарний бізнес, цікавий, розвивається, велика доля ринку. Я думаю, що багатьом українцям, які тримають гроші під матрасом, цікаво було б стати вашими акціонерами. Коли ми побачимо біосферу на біржі, щоб купити собі одну, дві, три, наскільки грошей вистачить? Дякую, Акції, я маю на увазі. це так і є. Було б здорово для нас, бо це була це можливість зростати скоріше. Після війни в нас була ідея IPO десь на рівні 25-27 року, но ковід, а потім війна, вони це, будемо так казати, на 5 років шифтанулі, да? Я ще не остаточно не прийняв рішення.
буде приватна компанія, це буде компанія публічна. Но зараз приватна компанія з моделлю скорість прийняття рішень, вона важливіша, чим публічна компанія, плюс ми не зможемо взяти хорошу публічну оцінку із-за війни, бо ризики великі. От, хоча ми створили advisory board, міжнародний advisory board. У нас був перший інавгураційний board. Ми провели місяць тому в Відні. Це три європейця, два американця, які будуть допомагати нам якраз створювати, розвивати біосфера за кордоном не як експорт, а як вже біосфера інтернешнл. От в нас працює десь 10 топ-менеджерів в продажах іноземців, десь 100 людей в Румунії і на виробництві, і sales, marketing, бо ми рахуємо Румунію як наш domestic market. Тому ми розвиваємося як біосфера інтернешнл. І ну, незалежна оцінка через IPO або якийсь другий інструмент, він буде. Тому десь ну, подождіть, почекайте декілька років, я думаю, що це можливо. Добре. Це можливо. Я ловлю вас на слові. Будемо спостерігати. Давайте. І сподіваюся, дочекаємося після перемоги побачити ваше успішне. Да, можете, можемо зробити інтерв'ю через 3 роки і сказати: Андрій, ну як там, куди гроші нести? Домовились, все, ловлю. Андрію, ловлю на слові. Андрію, ще одне, скажіть, будь ласка, от місія вашої компанії полягає в тому, щоб, знову процитую, не просто задовольняти запити різних груп споживачів, але й плекати позитивні емоції. От компанії «Біосфера» це вдається. Скажіть, як вам вдається випромінювати от стільки позитиву в такі непрості часи? Виступаючи зі сцени, граючи на гітарі, виступаючи просто перед людьми, коли ви ділитесь якимось своїм досвідом, спостереженнями, де ви берете сили на весь цей позитив? Це, знаєте, це природньо, це від Бога, і ну, це природний оптимізм. Я не постійно улибаюсь. Є моменти, коли то, що я бачу, обурюють мене, і я дуже, якщо я бачу, як ну, загибель наших військових, наших людей, і в біосфері десь 130 людей зараз воює. На жаль, 8 людей вже загинули. І це, знаєте, це іноді посмішка попри все, посмішка скрізь сльози. От. Но я розумію, що мій оптимізм і приклад, і енергія, вони потрібні людям, країні, компанії. От, тому я це роблю, і колись Олександр Канатопський сказав класну фразу, що підприємець, бізнесмен це машина по утилізуванню негатива. Да, негатива, який накаплюється, він утилізує, переробляє його в позитив. Да, от, можна теж сказати, що я негатив, я переробляю в позитив, і для мене позитив, оптимізм, посмішка, енергія, створювання і натхнення – це моє таке естественне состояння. Да? І ну, я в ньому себе відчуваю дуже природньо. Ані природньо, який я там розлючений і прибитий. От, тому я вертаюсь до природнього состояння, да? І, ну, і драйвлю це. Ну, так, таким чином. Ну, а це природне, це від батьків. Я в себе постійно, як я говорю, постійно трансформую, задаючи питання, це зараз було продуктивно чи ні. Я дуже емоційна людина. Буваю конфронтівно, да, і но постійно аналізуючи, я в себе трансформую в любознательного,
такого мальчишку, який вміє радуватися мілочам, який радується маленьким побідам, який ще вміє бути дрімером, да, мечтати, да, і ну, це дозволяє бачити більше. Тому це такий підхід. Дякую. І дай Бог, щоб у нас всіх було більше об'єктивних причин для оптимізму, і вам бажаю його це віра, зберегти це і надалі. Віра. Нам потрібно вірити. І знаєте, мені дуже дають натхнення люди, які поруч. Моя родина, не тільки топ-менеджери, кожен на своєму місці, кожен в підприємець, який, ну, я надихаюсь новою почтою, надихаюсь Андрієм Стерніцером, Superhuman з Олею Руднєва, то, що вони роблять, як вони роблять, Олександр Конотопський. Ну, то, ну, можу просто, ну, раз, то, що вони роблять, ну, Мона, Монобанк, далі Гераховський. Ну просто Ігор Гуменний, то що це нова, це нова Україна, пане Андрію. Це нова, це нова Україна, ну, яка це і майбутнє. Вони дадуть, да, вони дадуть фору не тільки Україні, вони дадуть фору. Да, знаєте, що нова пошта взяла приїзд в рамках там міжнародної конференції, компанія там логіст number one. Да, я бачу. Вот, да, і много других. Ярослава Грєсь, Андрій Федоров. Тобто це, ну, настільки надихає, да? І от я черпаю теж енергію з таких істочників. Зрозуміло. Андрій, і останнє запитання останнє, на сьогодні. Ви згадували про оцю сорочку поло, яка у вас є, от такого кольору. Так, так, сорочка поло, так. От вдягніть її зараз хоча б подумки і уже в ролі коуча, який навчає нове покоління, дайте три швидких поради українських підприємців. Як їм досягнути успіху? Що, на ваш погляд, важливо? Три речі. Все ж, незважаючи на війну, мислити стратегічно і приймати рішення, користуючись стратегічним підходом. Попри все, зберігати оптимізм і не впадати в шеф, все пропало. Да, відчай, да. Це дуже складно, да, но це потрібно. І, ну, бачити можливості, об'єднуватись. От ви кажете, ну, звісно, він там вже розогнав свій бізнес до війни. Но можливості вони є, і зараз час об'єднуватись, да? Лучше виграти вдвоєм, втроєм, чим програти в одиночку. Це, ну, зараз це потрібно. Ресурси, допомога, ну, час, коли потрібно, щоб ти був не один, да? І це дуже, дуже важливо. Довіряти один одному, не сратися, вот, по мелочам, да, бути мудріше. Ну і безпека. Друзі, ну, от це не про те, щоб виїхати з країни і припинити. Це про те, що, ну, зробити так, щоб ваша родина, ви, ваше виробництво, ваші інвестиції були в безпеці. Хоча, ну, це каже Андрій Здесенко, який там нещодавно привіз 1,5 ляма на виробництво в Дніпро, який 150 кілометрів від фронтлайн, від зони фронту. Ну, бляха, ризикувати. Тоді не боятися ризикувати і бути сміливими, але не в ущерб безпеці. Дякую. Андрій, дуже, дуже вам дякую за цю цікаву і відверту розмову. Я вам бажаю успіхів і в ваших нових лініях вашого бізнесу, і в тому, щоб вже існуючий твердо і впевнено розвивався.
І бажаю вам не втрачати оцього оптимізму і природнього запалу, який просто, ну, це вражає, це надихає. Так що щасти вам Дякую і вам. Дякую. Ну як через. можна по-другому, коли я бачу вашу посмішку щиру, відвертість, вашу таку, ну, жизнестворюючі пола, ну ніяк по-другому. Люди вовлікаються в людей. Це ж Дякую, один із дякую. моїх принципів. Дякую вам за Дякую. ваш інтерес А і спільно. трошки пізніше, після перемоги, ми обов'язково поговоримо. Може, окремо навіть зробимо про IPO і про все інше, бо я впевнений, що багатьом це буде дуже, дуже цікаво. Бо так і треба, щоб люди врешті-решт інвестували у власну країну і у Це так. власні бізнеси. Але це наше майбутнє. Будемо триматимемо кулаки, і я сподіваюся, що все нам вдасться. Так що, пане Андрію, ще раз щиро вдячний. А всім, хто нас дивився, нагадую, що це була програма Deloitte Academy Talks. У нас в гостях був Андрій Здісенко, засновник і керівник компанії Біосфера. Тема нашого проєкту «Україна. Люди. Майбутнє». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ви можете передивитися всі попередні версії на нашому каналі в YouTube, а також прослухати на платформах SoundCloud, Spotify та Apple Podcasts. Ну і побачимось в наступному випуску. На все добре!